Заповітне бажання співати варте того, аби не шкодувати себе, переконана 22-річна Маргарита. Останніх 3 роки тендітну дівчину не злякати ні труднощами, ні випробуваннями на міць. Ласкаво просимо. Доброго дня. Давайте знайомитись. Марго. Дуже приємно, Марго. А ви? Тато. Розкажіть мені про себе, Марго. Я із міста Миргорода, це Полтавська область, живу і навчаюсь в Києві. Де працюєш? Я працюю в ансамблі Збройних сил України. Воєнний такий колектив, звісний дуже. Там працювали Злата Огнєвіч, Тіна Кароль. Ми виступали теж в підтримку наших військ, і туди прийшло більше 3000 зрителей. Что ты не зря этим занимаешься, что ты несешь что-то хорошее и поднимаешь дух, какой-то патриотизм, соединяешь воедино народ, что ли, ну вот так. Ну, у нас так говорят в коллективе, что вот была Тина Кароль, потом Злата, теперь Маргоша, удачи тебе, твоя очередь. Сподіваюсь, что ты впораешься. Сподіваюсь. С ходинками на сцену, прошу, ось. Здравствуйте. Какая стройная. Что вы нам исполните? Joss Stone, put your hands on me. Давайте.